Мова об'єднує націю. 9 листопада в Україні відзначають День української писемності та мови. Традиційно вже 16-й рік поспіль українці долучаються до написання радіодиктанту. Роблять це не лише, аби перевірити свої знання, а й для того, аби підкреслити важливість мови як інструменту консолідації суспільства. З цієї нагоди по всій Україні відбулися акції, флешмоби та тематичні уроки української мови. Як відзначили цей день в Ужгороді, знає Нелі Янчук. Ось так почався процес написання національного диктанту єдності. У 12:30 в Україні ми готові писати радіодиктант. Олександре, прошу. І ще раз вітаю усіх і починаємо диктант. Вже втретє. Тут пишуть не тексти сюжетів чи телевізійних програм, а радіодиктант. Окрім перевірки власних знань, він має на меті об'єднати усіх, хто любить і шанує українське слово. Національну єдність відчуваєш не тільки від спільного написання тексту. Цьогоріч він і у змісті самого диктанту. Назва «Україна на зламі тисячоліть» говорить сама за себе. Сьогодні ми по-особливому розуміємо Шевченкову настанову любити Україну вовремя люте. І знаємо, що вистоїмо, бо за нами правда і славна історія. Цього року організатори диктанту єдності започаткували і флешмоб. Всі, хто писав диктант, постили фото із хештегом «Радіодиктант». Таким чином, той, хто мав бажання долучитись до акції, але не мав з ким, міг знайти собі компанію. Україна на зламі тисячоліть. Мова – це стильно, переконані медійники. А такі традиції колективного написання єднають не тільки колективи, але й цілу націю. Просто зібралися, тихенько сіли і написали. Ну, я вважаю, що це дуже хороша справа, насправді. Так рідко буває в цій редакції, коли нас всіх може щось отак от об'єднати. Для мене, до речі, найважче було саме пунктуація. Тому що для всіх, хто працює на телебаченні і на радіо, ми все ж таки більше приділяємо уваги орфоепії, наголосам, інтонації. І ми не звертаємо уваги на коми, двокрапки, тире, от лапки, дужки. Наталія Качмар сьогодні помінялась ролями із донькою, адже зазвичай, каже, перевіряє саме її диктанти. Така практика сьогодні їй неабияк допомогла. Коли ти перевіряєш тексти донечки, знову ж таки, ти бачиш, коли є помилки. Тобто, в мене така невеличка практика весь час є, постійно. От тому не важко було, але були складнощі. Як на мене, людина, яка не вміє грамотно писати, це дуже погано. Людина, яка читає, вона буде писати грамотно. Ну, тут напрошується висновок. Хто погано пише, мало читає. Біля пам'ятнику Тарасові Шевченку активісти об'єднання руху захисту української мови вийшли з вимогами. Серед них – захист носіїв української мови та відміна закону Ківалова-Колісніченка. Суспільне життя українця сьогодні порушується правами в тій частині, що ми з телеекранів, телевізорів не чуємо української мови сповна, що в наших містах, великих і маленьких, вивіски на іноземних мовах, що сьогодні наші діти сповна не чують і не читають літератури українською мовою. Тобто нічого банального, все в рамках закону. Любити і поважати свою рідну мову безсумнівно треба. Але чи знають правила української мови ужгородці? Міні-тест ми провели на вулицях міста. Запитання наступні. Правильний наголос у слові «ужгородці» чи «ужгородці», «ужгородський» чи «ужгородський». Та як правильно пишуться слова «пів'яблука» та «всього-навсього». Ужгородський. Ужгородці. Ужгородський. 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 Ужгородці. Ужгородці, я вважаю. Як пишеться «пів'яблука»? Окремо. Окремо. Пів'яблука окремо. З апострофом. Через апостроф. Пів'яблука як пишеться? Пів'яблука пишеться раз. Разом. Через дефіз, напевно. І всього-навсього. Через тире. Через дефіз, да. Всього, дефіз, навсього. Всього-навсього, да? Всього. Думайте. Ну, теж окремо пишеться. А, всього тире на дефіс на всього. Всього тире на всього. Ой. Тире всього. Окремо. Так? Даже напевно, що разом. Тож любити і вчити одночасно – це найкращий спосіб шанувати власну мову.